Деякі добре почуваються, коли ними граються, немов м'ячем. У тебе, певно, інші інтереси. Я артист, сказав Нерон. Попея посміхнулася. Чому ти посміхаєшся? Тому що Агріппіна звільняє артиста від тягаря владарювання, але їй не до шмиги поет, якому аплодує народ. Згадай вечір у театрі, коли всі впали ниць до твоїх ніг. Матусі там не було. Вона свідомо не приїхала туди. Дочка Германіка – божественна кров, а її син – приятель муз. Вона полиніє від сорому. Їй найбільше хочеться, щоб ти полишив поезію, котра підриває твою велич, шкодить трону. Її трону. Звідки ти це знаєш? Усі знають. Коли повернуся до Рима, то розберуся з нею. Рішуче мовив Нерон, і його лице похмурніло. Але не гніви її, розмовляй спокійно. Грубий тон образить її. Бідолашна так страждає. Через що? Через Британіка. Вона дуже любила його. В ніч февралі ходила до мавзолею і поклала вінок. Лавровий вінок. Уже споночило. Зелене місячне сяйво мерехтіло над морем, огортало дерева, висвічувало обличчя Помпеї, що сяяло холодним смарагдовим полиском. Десь далеко горлали п'яниці, перегукуючись грубими, бридкими жартами. Потім запанувала тиша. Лише цвіркуни повнили хором південну ніч. Принесли лампи. На терасі накрили стіл для вечері. Попея подалася в кімнати, щоб передягтися. Нерон залишився сам. Усе, що він почув, змішалося у нього в голові, і він не знав, що робити. Змучено вдивлявся вдалеч, хотів продовжити перервану розмову, і його губи ворушилися. На язиці вертілося то так, то ні. Нарешті повернулася Попея. Вона надягла легку простору сукню, крізь яку просвічувало тіло. Це вбрання слугувало для того, щоб ледь прикрита нагота стала ще жаданішою. Вона здавалася незвичною, розпусною і дивною в туніці у дрібні квіточки, звичайному вбранні гетер. Почали вечеряти, однак їсти не могли. Кусень застрягав свинцем у роті, обоє відсунули тарілки і почали пити. Келих за келихом. Попея пила багато, але не п'яніла, залишалася тверезою і божественно чарівною. А що їм заважало світло, Нерон наказав забрати лампи, і тепер вони балакали потемки. Примарно світив місяць, його холодний промінь освіжав чоло імператора. «То що мені робити?» – спитав він, ледь повертаючи язиком. «О, ти ще й досі думаєш про це?» «Не треба її провокувати. Ти її любиш, обожнюєш, про це всі кажуть. Давні спомини. Не варто терзати себе марними думками. Зважся на щось зрештою. Поступись, попроси вибачення, впади ниць. Може, простить?» «Якби вона не була мені матір'ю, я б знав, що робити», – важко зітхнув Нерон. «Однак вона твоя мати, ти її син, і ним залишишся. До чого ця комедія?» «Це мене вона не любить. Поки живу, ненавидітиме. І тебе теж зненавидить через мене. Я стою їй на перешкоді. Коли щезну, все буде гаразд». «Я нічого не можу зробити», – пригнічено озвався імператор. «Можеш. Помирися з Октавією. Поверни її». Нерон сіпнувся. «Так, поверни. Або вона, або я», – провадила Попея, потім встала, випроставшись. «Чого ти боїшся?» «Треба відкрити карти і щось зрештою вирішити. Мене і народ не любить. Октавію жаліють. Маленька, невинна жертва. Вона, кажуть, у засланні перехворіла дитячою хворобою, в неї боліло горлечко, а в палаці втішалася з єгипетським флейтистом. Дорікають, що ти немилосердно повівся з нею. Голодує, змарніла, пищить, мов кошеня. Це й справді жорстоко? Забери її, поклич додому, і все почнеться спочатку. Знову буде слухати флейтиста щоночі». «Замовкни!» – крикнув Нерон і міцно притис її до себе. Він тримав Попею на колінах, щосили стискаючи її маленьке легке тіло. Він чіплявся за нього за єдину надію в цьому хаосі.
Вони й далі попивали, коли на білому мармуровому столі розлилося червоне вино. Попея провела пальцем по калюсці, як завжди роблять жінки на римських бенкетах, накресливши одну бутилку. «Доріфор твій коханець!» – загорлав Нерон. «Діоніс!» – заперечила Попея, розмасуючи пляму. «Наш Бог, Бог кохання!» Нерон у нестямі відштовхнув її від себе. Попея вологою від вина рукою вдарила імператора по обличчі. «Дика кішка!» – кинувшись на неї, видихнув Нерон. Попея стояла під колоною у віддаленому кінці тераси, захищалася нігтями. Неронові очі палали. «Божевільний!» – кричала Попея, і обоє шипіли, мов двоє розлючених хижаків. Раптом Нерон зареготав. Попея здивовано поглянула на нього. «Мені смішно!» – захлинаючись від сміху, промовив імператор. «Адже я можу наказати відтяти тобі голову!» Вони довго терзали одне одного, врешті помирилися. Скрикуючи від жаги, злилися в довгому гіркому поцілунку, і повне розслаблення прийшло на зміну нервовій напрузі. Посідали стомлені. «Уранці я повертаюся додому», – за хвилину сказала Попея і пішла з кімнати. «І я з тобою», – кинувся слідком за нею Нерон. Він ганявся за нею, розсипаючи прокльони, вона відповідала йому тим самим. «Світає», – глухо промовила Попея. Марно минула ніч, і настав ранок. Знявся вітер. Вода набула свинцевого блиску, а потім небо зробилось, як вода. Його заволокло прозорим, мов скло серпанком, погнало хмари геть. Коханці хапали дрижаки в легенькому вбранні, однак із тераси не тікали, спостерігали народження бурі. Море знесилено вирувало біля підніжжя віли, кусало мармурові сходи, піднімалося до найвищої сходини, билося об мури. Одна за одною гналися темні хвилі в білій піні. Домчавши до дверей, найпрудкіша з них розбилася вщерть об колону і вдарила по щоці статую сатира, п'яного шельму, який з міхом вина стояв на чатах і тепер з огидою випльовував з рота солону воду. Все прийшло в рух. Після сну Нерон з Попеєю сиділи на терасі, і їм здавалося, що в нападі морської хвороби вони метушаться на кораблі. Нерон не зводив очей із моря. У досвіта воно стало схоже на розхристану гетеру, яка рано вранці шаленіє, сердита і патлата у сережках з перлами і довгими пасмами синього волосся. Вона кидається на ложе, але від безсоння не може втихомиритися. Плаче і стогне, звивається і борсається, мов безплідна жінка, яка ні з того, ні з сього б'ється в потугах, неспроможна розродитися. Поміж жінок. Уранці вони разом вирушили в дорогу. Заспокійливі краєвиди, вже раз бачені на шляху до Баї, удруге мелькали за вікнами. Розмова не клеїлася, вони лежали, спираючись на лікті, мовчали, позіхали і мовчали. Коли прибули до Рима, відразу розсталися. Туман щільніше заснував Неронові думки. Він розумів, що нічого не з'ясував і не вирішив, вся поїздка була змарнована. Найперше, Нерон забажав побачити Доріфора. Від кохання в імператора лишилися самі тільки ревнощі, як від мистецтва, лише жадоба слави. «Що з тобою?» – накинувся він на Доріфора. «Ти змарнів. І потім, який з тебе писар? Руки тремтять». І він вигнав юнака. Писар вийшов пригнічений, і імператор дивився, як той йшов садом, похнюпивши голову і опустивши руки, мов ганчірки. Згодом Нерон пожалкував, що так швидко прогнав юнака, не допитавши. Послав по нього, але Доріфора в канцелярії вже не було. Імператор терзався. Його переслідували відразливі непристойні сцени, і він марно силкувався позбутися їх. Видіння вперто поставали перед очима. І щоб підсилити свої страждання, він сам вигадував то одне, то інше. У мареннях повсякчас зринали Попея з Доріфором. Здавалося, якби на очах відбулося те, чого він дуже боявся, воно не викликало б такого жаху. Попея залишила його на самоті, щоб у ньому дозріли посіяні слова, і чекала результату. Нерон кинувся до матері. Вислана імператорова мати мешкала в будинку Антонії, неподалік від палацу. Імператрицю оточували донощики. Про кожен її крок доповідали Нерону і Сенеці і остаточно позбавили її влади.
Агріпіні нічого не лишалося, окрім чекати кращих часів. У неї теж були свої підглядачі. Зустрічаючись з людьми імператора, вони стежили один за одним. Та всі старання Агріпіни пішли намарне. Мріяла привернути її на свій бік, об'єднавшися з прибічниками сім'ї Клавдія, примирити Нерона з дружиною і з її допомогою повернути колишню владу. Однак на заваді стояла Попея. Син випорснув з-під її впливу. Вона знала, що тепер його не зупинити, і бажала йому якнайшвидшого падіння. Вечорами у неї збиралося жіноцтво, і пошепки обговорювали зміни, що отут мали статися при дворі. Чекають, мовляв, тільки нагоди. Проте ця нагода ніяк не траплялася. Її ошелешив приїзд Нерона. Він приїхав до неї без охорони, беззбройний, як колись, у щасливі дні. «Хочу в тебе відпочити», – мовив імператор і ліг на диван. Агріпіна сіла поруч, обхопила руками його голову. Вона колихала сина, милувалася ним. Він був частинкою її самої. Ніжними, досвідченими руками прикрила йому очі, щоб він нічого не бачив. Нахилялася над ним і пишними грудьми затулила його. «Сину мій, сину», – шепотіла. Нерон розімлів. Він чув її голос, що заколисував, і на мить згадав забутий смак молока, спокій, який у хвилину небезпеки огортає нас лише під материнським захистом. Агріпіна здавалася йому величезною, як колись у дитинстві, вночі, коли він хворий просив пити. А вона знову пізнала сина, свою кровиночку, заради нього вона зайшла так далеко, і, відчувши душею всю безглуздість учиненого, сама жахнулася. «Октавія, Октавія», – тихо мовила, – «чому ти гніваєшся на неї? Ти страждаєш тільки через неї. У Римі всі сумують за нею. В сенаті теж хочуть повернути. Тоді все налагодиться, і ми всі станемо щасливими». У міцних материнських обіймах Нерон похитував головою. Агріпіна знову відчула над ним владу. Посадила в лектику, і як у минулі часи вони довго довірливо перешіптувалися. Кілька днів не відпускала його. Надвечір вона стояла перед Нероном рішуча, владна мати, що посадила його на трон. Вона нарум'янила лице, на чоло скинула кілька легких пасом. Обнімала, цілувала сина, потім підставила для поцілунку губи і груди, припала унестями до його ніг зі сльозами на очах. «Верни її, верни!» – благала його. Нерон насторожився. Він ніби почув далекий знайомий голос. Попея теж благала «Верни її, верни!». Ніхто не розумів, що діється в палаці. Нерон щодень роз'їжджав з матір'ю, і її присутність заколисувала його. З усмішкою хворого, що видужує, він дивився на світ і нічого не робив. Одного разу, риючись у книжках, він почув шум. Форумом пройшла чутка, що Октавію повернули до палацу і потайки помістили її у віддаленому крилі. Люди збиралися групами, обговорювали цю подію, сподіваючись на переміни. Вони рушили до палацу, аби привітати імператора, котрий помилував дружину, і побачити імператрицю. По дорозі до них приєднувалися просто цікаві і бунтівники. Об'єднавшись в одну юрму, вони сунули далі. Людський потік розростався, ставав небезпечним. Розтікався, ділився, скидав статуї Попеї і натомість установлював портрети Октавії, прикрашені квітами. Нерон зі змішаним почуттям прислуховувався до гамору. Він не знав, що вчинив, і вже жалкував за скоєним. Нічого путнього не чекав. Унизу біля палацу з натовпом билися преторіанці. Вони мечами намагалися стримати людей, які, продершись до палацу, вже рвалися широкими мармуровими сходами прямо до імператора. Раптом двері відчинилися. Перед Нероном стояла Попея, без вуалі, з розкуйовдженим волоссям. Вона бігла певно вулицею і, ризикуючи життям, пробралася до палацу крізь натовп. Попея важко дихала. Ця гнана жінка, в місті вимагали її смерті, і зараз вона прибігла сюди в зім'ятій сукні, просто волоса, як звичайна повія, розчулила Нерона. Після довгої розлуки ще сильніше схвилювала своєю красою, доконала його. «Що трапилося?» – звинувачуючи його, спитала Попея. Нерон, якого терзали докори сумління, стояв перед нею. «Комедія», – відказав він, – «на сцену вийшов народ, бунт, повстання, ось що сталося».
Долинули звуки музики, перед вікнами палацу грали на флейті, кидали квіти. Це призначено їй, засміялася Попея. Флейтисти тепер по-справжньому радіють. Потім натовп загув, почувся свист, полетіло каміння. «А це мені», – мовила сполотнівши Попея. «Тобі і мені, тим, хто програв. Поглянь, вони теж хочуть програти. Вельми стараються, обидві. Чудова мати і чудова дружина». Нерон звалився на стілець. «Я від'їжджаю і прийшла попрощатися», – вела далі Попея. «Але ти не можеш програти. Не дозволяй, щоб тобі погрожували. Ти не повинен таке дозволити. Октавію крадькома привезли сюди. Завтра для неї знайдуть нового чоловіка, імператора». Нерон прислухався до того, що діялося на вулиці. Галас ущух, потім преторіанці повідомили, що народ розходиться. Імператор не відпускав Попею, коли небезпека минула, посадовив її біля себе. «Я передбачала це. Знала, – понуро звалася Попея, – казала тобі, але ти мені не вірив». «Кому я можу вірити? – скрушно зітхнув Нерон. «Мені? – рішуче відповіла Попея. Обіцяю, що більше ніколи, згодилася Попея. Нерон заспокоївся, узяв її за руку. «Твоя правда, – мовив він, – тільки ти маєш слушність, і лише на тебе я можу покластися. Зараз я бачу, – він вирячив очі, немов побачив казна, що я бачу всіх. Якби бачив одну тебе, кохана, мені б не боліло». «Що? Що я так тебе кохаю? Чому ти не хочеш бути щасливим?» – твердо спитала вона. «Чому боїшся щастя? Великого-великого щастя!» Нерон притяг Попею до себе, схилив їй на плече свою важку голову. «Роби зі мною, що хочеш», – мовив стомлено. Потім додав. «Ще сьогодні вийшлю Октавію на острів Пандатерію. Пандатерія, болотисте, згубне для людини місце, була островом для смертників, де вигнанці швидко гинули». «А Отон?» – спитала Попея. – «Він тут. Звільни мене від нього», – благала, притискаючись внестями до його грудей. Нерон призначив Отона намісником Лузітанії, і той від'їхав туди з великою помпою. Дім Антонії відтоді охороняла подвійна варта, і Агріпіна не змогла ступити звідти і кроку. Вдивляючись у ніч, чекала. Про всяк випадок вона носила з собою кинджал – як було тоді заведено в аристократів перед їдою, і після неї вживала протиотруту, яку носила в потайній кишенці туніки під серцем. Товариство римських кіфаредів. Товариство римських кіфаредів раніше містилося в двох кімнатах на другому поверсі будинку на Віа Апіа і давало притулок артистам, що обговорювали тут свої повсякденні справи. Там торгували краще, ніж будь-де, струнами, музичними інструментами. Вечорами члени товариства пригощалися в убогій кімнатці, набиваючи свої бездонні шлунки рубцями і маринованою квасолею, попивали венце і співали. Тепер же товариство римських кіфаредів перетворилося в найпрестижніше, найпопулярніше місце римської богеми. Воно займало весь перший і другий поверхи, та однак йому було затісно, бо число членів значно зросло. Сюди вдень і вночі набивається стільки народу, що тут, як у справжньому клубі, кипить безугаву і вирує життя. Змінилися й зали. Замість старих меблів – позолочені стільці, на диванах гори подушок, статуї. Тут подають гарячі страви, делікатеси, все, що тільки можуть дарувати людям земля і море. Кіфареди почали вбиратися вишуканіше, носити модні тоги. Їм довелося пристосовуватися до нових звичаїв, до смаків сенаторів і торгівців, що дедалі частіше навідуються сюди. Раніше вельможі та багачі тільки випадково заглядали сюди в пошуках знайомих. Тепер це їхня друга домівка. Вони теж переймають манери кіфаредів, поетів, граматиків, розмовляють невимушено, в запозиченій від поетів розв'язній манері, не вельми дбаючи про зовнішній вигляд. Один торгівець щоранку п'є воду з кмином, щоб обличчя було бліде й виразне. Поети і торгівці поступово призвичаїлися один до одного і тепер чудово почуваються разом.
Сьогодні, як завжди, на стільці під дверима сидить карлик Ватіній. Він тут постійний гість. Приходить уранці і йде лише пізньої ночі, одним з останніх. Він уже не блазнює за імператорським столом. Тепер розважають його самого. Грошей у нього вдосталь і авторитет неабиякий, тому він з гідністю відвідувачів вклоняється найперше йому. Перед ним стоїть столик з різними наїдками і напоями. Ватіній ледь торкається їх, він ситий по зав'язку. Підлабузники крутяться коло нього, клопочуться про посади, та він лише відмахується від них. Голосок у нього тоненький. Горбань здебільшого мовчить, розмовляти не любить. По обіді починається гра в кості. Грають усі, хто бажає. Кидають із келихів фішки з слонової кістки, однак ставка в один ас тепер зросла до 400 сестерцій, хоча буває, звичайно, і більшою, дивлячись, хто грає. Розпочинають гру кілька кудлатих писак. Поступово саме повітря електризується, починається справжня гра. Приходить двоє-троє нових поетів, котрі останнім часом сиплють грішми направо і наліво. Кілька відомих акторів, серед них Антіох, затятий гравець, викладає на стіл золоті монети. Він тут у великій шані. У театрі Марцела отримує щорічно 600 тисяч сестерцій. Лунають вигуки гравців, що називають ставки, їхні репліки. «Собака, собачий кидок», – чути голоси, – «ти програв». «Кидок Венери, я виграв». Це вже одинокий голос. Виграв поет Софокл. Плюгавець, що гребе гроші лопатою, бо йому завжди таланить. Він уміє навдивовижу вдало перемішувати кості і нікому не виказує свого секрету. Цей грек із червоними від безсоння очима, безвій, звик хизуватися своїм родичем, великим трагіком, хоча це неможливо перевірити. Йому хто вірить, а хто й ні, залежно від того, виграє він чи програє. Тим часом він живе лише цією славою, бо ні писати, ні співати не вміє, принаймні ніхто не чув його віршів. Та й мова його не дуже схожа на мову поетів. Словом, бреше завзято, розпотякуючи, що веде свій родовід від богів. Жадібний і самолюбивий. Поруч сидить Траніон, посередній актор театру «Бальба». Його головна роль – гавкати, як собака за сценою. Відомий своїм невезінням, він уклав колись таємну спілку зі своїм удатнішим товаришем. Хоча Софокл уже давно не підігрує йому, однак дружба через це не ослабла. Пізніше приходить Бубульк, багатий, мов крез, торгівець вовною. Познайомившись тут з імператором, він став його придворним постачальником, а відтоді стільки накрав, що міг би позмагатися з найзаможнішими громадянами. Йому належить будинок у Римі, віла в Сабінській області з оливковим гаєм, зарибленим ставком, фруктовим садом та величезними земельними угіддями, де випасають овець, стрижуть вовну, сіють і жнуть раби. Його стада й табуни – незліченні. Та він і сам до ладу не знає, скільки в нього чого. Відтоді, як імператор відпустив його на волю, він облишив роботу, і руки раба, що звикли порпатися у гної, стали ніжними. Лише щербаті нігті й короткі пальці виказують його походження. Лоб у нього вузький, упертий, в очах зблискує вимучена усмішка. Він прагне справити гарне враження на співбесідників. Обличчя величезне, як у єгипетського бегемота. Хизуючись своїм багатством, Бубульк убирається в найдорожчі тоги, що вдало приховують його потворну фігуру. Пальці не згинаються від численних перснів з дорогоцінними каменями. А втім, він завжди намагається бути сучасним. Майже не вміє читати, а грецької зовсім не розуміє, та все ж придбав чудову бібліотеку, що займає у його домі кілька кімнат з полицями із кедрового дерева. Скуповує рідкісні рукописи, книги в шкіряних оправах. У себе в маєтку він влаштував театр і виступає разом з дружиною, ученицею Паріса і Зодіка. Його синів навчає Фаній, як це заведено в товаристві римських квіфаредів, де вірші читають учні і найвідоміші поети декламують свої останні твори. В цьому клубі, що заклав основу його добробуту, він, пам'ятаючи, чим зобов'язаний письменникам, забуває про свою пиху, стає привітним, скромним, великодушним.
Бабулька супроводжує Галіон, другорядний актор, а також коханець його дружини і шанувальник мистецтва Латін. Багатія зустрічають поштиву, усі гравці встають, гра на мить уривається, і навіть Ватіній підводить своє збайдужіле обличчя. Пройде Софокл, нащадок трагіка, особливо чутливий до поворотів таких драм. Траніон захоплено говорить про його свіжий молодечий вигляд. Флор вихваляє його персні. Форніон зазвичай смішить торгівця грубими жартами. Кожен рветься з ним грати. Вчепившись міцно в бубулька, гравці тягнуть його до столу, за яким розважається щодня його почет листивців і нероб. Тут сидить і Фабій, убогий писар, багатодітний батько, котрий переписує офіційні повідомлення з акта Діурна. Його обов'язок – стежити за костями, якими грає бубулька. Коли той програє, Фабій зітхає, а коли виграє – усміхається. Невдатний підлабузник, він задовольняється тим, що часом бовкає якусь дурницю, і тоді багатій під загальний регіт дає йому добрячого стусана. Через те Фабій не йде звідси, терпляче чекає винагороди – золотого, за який можна добре попоїсти. Бубульк сипле грішми в міру милості до них імператора, знаючи кожному ціну, обдаровує всіх по заслугах. Крісп, худорлявий торгівець оливкою, брехун і боягуз. Тут нова людина. Він пнеться в придворні постачальника, тому лише віднедавна почав учащати до богемного товариства і настільки необізнаний, що вважає Зодіка таким же великим поетом, як Сенеку, а Траніона таким же чудовим актором, як Паріса. Він цвіте від щастя, коли хтось заводить з ним розмову, в цьому йому таланить. Біля нього теж ушиваються нероби, які потихеньку випрошують у нього в борг, і Кріс охоче їм дає. Безпорадний і жалюгідний торгівець оливами нагадує дитину, яка заблукала в гаю улюбленців муз. Життя акторів зовсім змінилося відтоді, як вони були рабами. Раніше їх висилали, шмагали батогами, і жодна порядна людина не могла навіть подумати, щоб віддати заміж свою дочку за актора. Майже всі стали вільними громадянами. Закони попередніх імператорів, скеровані проти розпещеності звичаїв, відійшли в забуття. Настали нові часи, і цей державний клуб день у день процвітає. Едили, розпорядники ігор, заради служби щовечора товчуться тут поміж знаменитостей, і жоден урядовець вищого рангу не втрачає нагоди показатися тут, де після спектаклю, зазвичай, вечеряє сам імператор. Надвечір у супроводі галасливої ватаги прибувають Фаній з Зодіком. У них у школі кінчилися уроки. Мім Пілад, викладач танців і фехтування з вишуканими жестами снує залою. У нього теж багато учнів, особливо серед сенаторів. Недавно Нерон на якомусь святі примусив сенаторів змагатися з гладіаторами, і щоб добре підготуватися до змагань, вони гартували тіло, тренували дряблі м'язи. Зодік, учитель поетики, і Фаній, викладач декламації та співів, користуються винятковим авторитетом. За ними завжди на зерці роями ходять шанувальники, пристаючи з запитаннями. Лентул, дрібний землевласник, який вирішив на схилі життя навчитися писати вірші, просить Зодіка знову пояснити те, про що йшла мова на уроці. Лентун стомлено дивиться поперед себе. Він змучився від безлічі премудростей і краєм вуха слухає потякання вчителя, подумки вертаючись до своєї сім'ї і маєтку. Незважаючи на неабиякі старання, успіхи обминають його, наука не дається. «Вивчити хоча б дактиль», – зітхає він. «Це дуже просто», – відповідає Зодік і, вдаряючи великим пальцем по середньому, починає скандувати гекзаметр. «Так, так», – тупо повторює Лентул, теж ударяючи пальцями. У залі дуже гамірно й світло. Як завжди, люб'язний Крісп робить ставку в півмільйона і програє. Потім устає, обібраний до нитки, але з посмішкою на обличчі. Бубульк поки що тримається. Зодік із Фанієм, не приєднуючись до гравців, гомонять біля однієї з колон. «Я ледве впорався», – каже Зодік. «Ще шестеро патрицію. Ідуть, ідуть. Я підвищив плату за уроки», мовив Фаній, на сьогодні знову стільки набігло. Тренуються переважно старі. Успішно? Не дуже.
На єхидних губах Фанія з'явилась ледь помітна усмішка. Обоє набунтюшились від багатства і слави, та однак усім невдоволені. Цих двох людей об'єднала заздрість. Вони заздрили кожному, хто чогось досяг у житті, і не схвалювали нічого, що несло спокій і добро людям. Вони і один одного ненавиділи. Зодіка дратували успіхи Фанії, а Фаній страждав, коли таланило Зодіку. Тому вони завжди трималися разом, боялись, аби жоден з них сам не пішов далі. Так вони стали Кастором і Полідевком. У минулому їм випало небагато любові, а ще менше визнання. Зодік у молодості ошивався форумом і кожному читав свої сентиментальні віршики про грайливих баранчиків та туркотливих голубок. Але його ніхто не слухав, прихожі, сміючись, проганяли невдатного поета. Цього він не міг забути навіть тепер, коли став придворним імператора. Він бажав нещастя всім, хто був веселий і задоволений, і платив злом навіть тим, хто ніколи його не кривдив. Фаній був раніше рабом і носив на спині каміння. Він зламав ліву лопатку і від цього часто страждав безсонням. Що таке спокій, він не знав. Хрипів від радості, коли міг сказати чи почути про інших погане. Ці два товстуни були безмірно нещасні й підлі, та в їхніх очах глибоко, під чаром попелу, ще тліла давня жадоба любові. Вона щоразу розпалювалася, коли їх хвалили чи виявляли хоч якусь повагу до них. Вони сиділи, похнюпившись. «Прийде?» – спитав Фаній. «Звідки я знаю?» – роздратовано відказав Зодік. Імператор і досі володів усіма їхніми думками, хоча майже й не приймав їх, та вони соромилися признатися в цьому один одному. «Коли ти був у нього?» – допитувався Фаній. «Нещодавно», – відповів Зодік. «Останнім часом я дуже зайнятий. Я теж, до того ж у нього щодня спектаклі». «А вже ж!» – з презирливою міною відказав Зодік. «А з Парісом усюди розгулює. Виступав у театрі Бальбаї і Марцела. Я бачив його. Гарно грав?» «Препогано», – засміявся Зодік. «Смішно. Його не сприймають серйозно. По суті, він нікчема». «Нікчема», – повторив Фаній низьким, сповненим зневаги голосом. «Та ми з нього дещо зробили». Жовч капала з їхніх язиків, і вони, кривляючись з огидою, ковтали її. Винюхували, стежили один за одним, приховуючи, що втратили милість імператора. «Де він сьогодні виступає?» «У театрі Помпея». «Я не пішов», – відповів Зодік, кривлячи рота. З'явився Калікл, як завжди в супроводі жінок. Коханки бабулька Лолії, багатий торгівець, казали, тримав її тільки задля моди і ніде не бував з нею, та двох єгипетських гетер, дрібні землисті лички яких були обрамлені чорними, мов вороняче крило, кучерями, а білосніжні зубки весело виблискували. Калікл церемонно взяв у жінок вуалі. Всі доброзичливо обернулися до них, за що він віддячив широким жестом. Попри своє грецьке ім'я, він за походженням був латинін. Але провівши молодість в Афінах, за звичками, манерою розмовляти, став справжнім греком і з незмінною зневагою ставився до римської держави з її солдатським духом, насміхався над грубими варварськими звичаями римлян і браком у них художнього смаку. Був тонкий, зграбний, рідке волосся, старанно розчесане на прямий проділ, час від часу поправляв мізинцем. Носив стару фіолетову тогу, однак тримався в ній шляхетно, немов справжній патрицій. Багато хто вважав його актором чи письменником, хоча він не був ні тим, ні іншим, а всім водночас. Приховував, що життя його не склалося, на його благородному, сумному обличчі бракувало виразу цілеспрямованості. Від довгого носа до губів пролягли глибокі зморшки, а весь вигляд виказував тугу за нездійсненними мріями. В його очах, неначе у старого птаха, згустилася непроглядна темінь. Та зі свого розбитого життя він створив чудо, і в 40 років, мов справжній патрицій, розкидав його дорогоцінні скалки. Жваво торохтів по-грецьки, безугаво міг базікати про все, що спадало на думку, про жіноче взуття, брошки,
косметику, вірші, вигадані любовні пригоди із знатними єгиптянками, чиї пращу розпочивають у пірамідах, про звички відомих державних мужів, підлоту поетів та про всякі інші дрібниці, які слухачам здавалися важливими і значущими, адже він вкладав у свої побрехеньки стільки душі, що й сам немов молодшав. Серед артистів мав репутацію єдиного в своєму роді артиста, хоча сам себе таким не вважав. Усі слухали його, затамувавши подих. Калікл придумав власну мову. Із вульгарними виразами, що почув у клубі. Був колючим, часто жорстоким і уїдливим. Насміхався над усіма, щоб викликати до себе жалість. Той над собою теж. Це багатство почуттів у його тонкій душі перебродило від надмірного запалу. Вино перетворилося на оцет, але оцет був міцний і, як раніше, ароматний. Жінки, що сиділи довкруж Калікла, уважно слухали його. Говорив він приємним, оксамитовим голосом. Попея похвалила його за смак, відзначивши жовту стрічку, що стягувала ноги в золотих черевиках. Він уривав розмову, коли якась незнайомка пропливала повз нього. «Чарівна, незрівнянна!» – з надмірною ввічливістю сипав їй компліменти навздогін. Калікл роздраровував їх, немов дешеві троянди, мимохідь. Однак дуже мило. Потім, зітхаючи, казав: «В Афінах жінки носять прозорі вуалі, а коли співають, то голову трохи закидають назад. Ось так, зап'ясток в афінянки». Тонкий і благородний. Він любив вино і потроху пив його, вдивляючись смутними очима в келих. Дуже сумно, звісивши голову, докинув він. Що? Дуже сумно. Сьогодні я бачив одну римлянку у вовняному плащі. Товстуха сопіла. Хіба це не сумно, мої любі? За його спиною, біля столика, припинилася гра в кості. Бубуль хотів би устати. Поети ділили виграш, та Софокл намірився ще раз обіграти торгівця. «Артисти Софокле, праправнуку великого поета, ось вам нова сцена з Едіпа. Едіп у Римі», – прорік Калікл, зробивши характерний жест. До жінок підійшов Бубульк. Калікл, який, звичайно, називав його Череванем, і на всі лади розписував волохаті груди, репані п'яти та масивну голову, при наближенні багатія набрав шанобливого вигляду, бо рахувався з товстосумами. «Адоніс», – недбало мовив Калікл. «Що?» – спитав той, не знаючи, хто це такий. Калікл не був улесником, хоча вважав себе людиною хитрою, та в людях до ладу не розбирався, до того ж не міг приховати свого презирства до тих, чиєї прихильності добивався. Він не отримував ніякої милостині і жив, навчаючи гетер грецької мови. Усі сміялися над Бубульком, а Калікл збентежено мовив: «Серйозний, славний чоловік. У бронзових черевиках прямує до своєї мети, як крилатий Меркурій. Зрозумійте мене правильно», – додав він. Тут до нього підскочив Зодік. Він не міг прожити й дня, щоб не почути якусь мерзоту, профанія. І Калікл охоче виконував його побажання. Але про Зодіка той відгукнувся і в присутності Фанія дуже стримано. «А Нерон?» – спитали Калікла двоє товаришів. «Він імператор», – шанобливо відповів той. «А його вірші?» «Руки в нього теплі і пухкі», – мовив Калікл. «А все-таки», – допитувалися поети, знаючи його думку про Нерона. «Анакреон був великим поетом, але не імператором», – допиваючи вино, промовив Калікл із прихованою посмішкою оглядів присутніх. Гурман, любитель смачних страв і солодких десертних вин, він скочив з місця і поспішив до кухні дізнатися, що буде на вечерю. Там він завів розмову з посудницею, замурзаною, однак дуже гарненькою дівчиною. Дістав з кишені пляшечку пахощів, з якої ніколи не розлучався, і линув їх дівчині за комір, так що вона заверещала, коли рідина потекла по спині. Далі цей незрівняний коханець-цариць назвав рабиню богинею, палку поцілував її в губи і зрештою повернувся до трьох гетер. «Буде солов'їний бульйон», –
повідомив він. Щойно 2000 пташок стекли кров'ю під ножем нашого чудового кухаря. І повів жінок до їдальні. Вся вона була всипана трояндами. Щоб догодити імператорові, за одні лише квіти скарбниця виклала 800 сестерцій. Нерон розлігся за столом. Він приїхав сюди після вистави і виглядав стомленим. Останнім часом йому доводилося багато грати, бо народ прагнув видовищ, і Нерон співав, декламував у театрі і цирку майже щовечора, щоб заглушити спогади про бунт. Перед вечерею він кидав у келих з вином коштовну перлину і випивав залпом. «Проковтнув мільйон», – казав. Вважав, що перли поліпшують голос і надають очам перламутрового блиску. Актори, що недавно грали разом з ним у театрі, оточивши Нерона, всіляко його розважали. Після щедрої пиятики вони почувалися з імператором на короткій нозі, як колеги. Галіон грав беззупого Паммена, а Літір – Траніона, Луцій – Фана, Фан – Порція, Порція – Літіра. Свої ролі вони виконували впродовж усього вечора. Ніхто з них не був самим собою, всі когось грали. Антіох, який досі не брав участі в цій дивній грі, раптом підвівся і зобразив великого актора, якого ніхто раніше не насмілювався грати, свого знаменитого суперника Паріса. Він робив несміливі жести і розмовляв тихенько з трагічними нотками в голосі, як це завжди чинив у відповідних сценах сам Паріс. Антіох грав так правдиво, що Нерон за боки брався від сміху. Коли веселощі були в розпалі, прийшов Паріс. Стояв суцільний регіт, сміялися з двох Парісів, що стояли один навпроти одного, справжнього і удаваного. Але Паріс був розгублений і наляканий. Він підійшов до Нерона і прошепотів йому на вухо. «Змова!» Нерон прийняв це за жарт. «Це жахливо!» – прошепотів він у відповідь і, як годиться доброму акторові, пополотнів. Потім глянув на Паріса і розреготався. Ляснув його по спині. «Ти чудово зіграв! Ходи до столу і пий!» Вони обоє, великий імператор і визначний актор, жили в дружбі і часто-густо дозволяли собі такі жарти. Змагалися один з одним, хто кого обдурить, примусить повірити жарту. Тут імпровізації вже було недостатньо, тому готувалися заздалегідь, обдумуючи розігрування кілька днів. Якось Паріс, бенкетуючи з імператором, викинув такого коника. До нього прийшов вісник і повідомив, що вілу його обікрали. Паріс почав плакати, побиватися, негайно подався додому і довго потім не з'являвся. Згодом зі сльозами на очах розповів у подробицях, як усе це сталося, і навіть напросився на імператорські втішання. Нерон, викривши обман, не тямився від гніву. Шаленіючи з люті, наказав, щоб за такі жарти Паріс негайно покинув Рим. Актор вже був у дорозі, коли його повернули назад, оголосивши, що він переможений. Імператор бо теж пожартував. Потім обидва актори обнялися і захоплено сміялися. Нерон власноруч налив Парісові, але той навіть не торкнувся келиха. «Ні», – прошепотів він, – «це не жарти». «Ти просто здорово граєш, як ніколи», – мовив імператор. Паріс виглядав змореним. Нерон підвівся, не зводячи з нього очей. «Я не граю», – заперечив Паріс, і гірка зморшка в кутку рота підтвердила його слова. Вони вийшли з клубу, сіли в лектику. Там Нерон знову попросив облишити жарти. Він ще сміявся, та зненацька сміх застиг у нього на губах. «Рубелій Плаут, родич Августа», – сказав Паріс. «Його хочуть посадовити на трон». «Ах так!» – Паріс нервово вів далі. «Частина сенаторів на його боці. Підбурюють воїнів. Навіть з преторіанцями встановили зв'язок. Всі нитки у руках змовників. Вони мають навіть свого керівника». «Хто це?» Паріс проковтнув слину, ніби не бажав говорити, потім видавив із себе. «Агріппіна!» «Вона!» – закричав Нерон. «Моя мати! Моя мати! Моя мати!» І, мов тигр, уп'явшись зубами в подушку, що лежала в лектиці, став шматувати її на клапті. Буря. Добувшись до палацу, він був здатний лише повторювати. «Моя мати! Моя мати!» В голові роїлися спогади, віддалені, дитячі і останні, солодкі, страшні.
Сенека, який прийшов на нічну нараду, зберігав спокій. Він знав цю жінку, впродовж багатьох років був її коханцем. На знак вітання журно схилив голову. «Невже вона?» – спитав імператор. «Вона», – відповів Сенека. «І що ж тепер робити?» «Те, що вимагають інтереси держави», – значуще мовив Сенека. Агріппіна все заперечувала. Трималася. Вона була імператрицею і знала, що таке влада. Людей зневажала, була розумною жінкою і стійко боронилася. Сувора стояла вона перед сином, м'язи на шиї напружені, по-чоловічому широкі плечі підняті. Вислухавши до кінця звинувачення, мовила лише: «Її син, вродливий, всевладний, зараз у неї були ті самі думки, що й тоді, коли він сходив на трон. Нехай убиває, аби тільки володарював». Та варто йому було почати допит, як вона прикрикнула на нього: «Нероне!» Назвала сина на ім'я, як у дитинстві, коли сварила його і супила густі брови. Охорона прочесала все місто. Вночі зі смолоскипами в руках обнишпорили скрізь, однак заколотників не знайшли. Ті, кого підозрювали, мали алібі. Всі сліди зникли. Агріппіна своїми руками творила чудеса. Потім, за браком доказів, взялися за префекта преторіанської гвардії. Бора звинуватили в тому, що він про все знав. Притягли до імператора і допитали. Старий вояка, не втрачаючи почуття власної гідності, відповідав різко. Його обличчя під сивою щетиною почервоніло. Палаючи від сорому, він вибіг з палацу і сів на коня. Поспішав вирватися з міста, і добрий кінь слухняно мчав уперед. Важка туга гнітила його. Їхав неквапом і поглядав на краєвид, який заспокоював його своєю добродушною байдужістю. На землю, кущі, дерева цих милих і відкритих своїх друзів. Далеко від усіх вони були йому найріднішими. Земля – це шанці, кущі – лінія оборони, дерево – перешкода, людська душа – суцільна темінь. Він почав свою службу ще при Калігулі. Відтоді не раз виходив на герць і щоразу міг легко загинути. Однак ніколи він не шкодував своєї крові, не чіплявся за життя. Та у мирний час воїн може спіткнутися й на рівному місці. Тут геройство не потрібне. Можна заплутатися серед інтриг, у яких тобі відведена роль сліпого знаряддя. Він розгубився в цьому хаосі. На нього теж упала підозра, як і на решту. Йому було шкода тих своїх сучасників, яких чекали страждання. Тож він радів, що вже старий і стоїть однією ногою в могилі. Чесним людям немає місця на цьому світі. Кінь сам без принуки йшов до табору збірного пункту, де стояли римські когорти. Він стільки разів долав цей шлях зі своїм господарем, що знав дорогу на пам'ять. Найманець жував ячмінну перепічку, сидячи на землі. Центуріони давали розпорядження на наступний день. Мули тягли за собою балісти. Бур аж розчулився від знайомої картини і, роздимаючи ніздрі, вбирав у себе різкий чоловічий запах військового табору. Він прямував туди, де майорів синій прапор, до табору кіннотників, що лаштувалися на відпочинок. Чулось кінське ржання, конюхи скребли, годували могутніх бойових коней, бур присів на стілець. Дорогою йшли старі воїни, суворі рубаки, яких знав на ім'я ще з давніх часів, і новобранці, що поверталися з навчань, озброєні широкими мечами чи короткими кинджалами. А також пращеносці і лучники, досі незнайомі хлопці, такі ж молоді, як і бур, коли сам вступав до легіону. Вони, мов би, уособлювали безсмертя римського народу та його армії. Шоломи відтіняли їхні веселі здорові обличчя, лати щільно облягали груди. Бур окинув довгим прощальним поглядом вічну армію вічного міста і подивувався величі Римської імперії, яка простягалася від Британії до Мезії, від Галії до Дакії, від Іспанії до Ахеї. Але щось тихенько нашіптувало йому, що це скоро минуще, і очі його, які доти не знали сліз, затуманились. То тут, то там спалахували вогнища, дедалі голосніше сурмили сурми, воїни пішли вечеряти в польовій кухні, а потім спати. Табір поринув у сон, але бур не ліг, він згадував давні події. Багато років тому він часто приїздив сюди з майбутнім імператором, щоб захопити того військовою наукою. Однак марно. Нерон не був до неї схильний.
Після навчань утікав, залишаючи Бора самого. В них були різні інтереси. Тепер доля їх обох була вирішена. Вітер розхитував дерева, починалася буря. Грім з підступним гуркотом котився із сходу на захід. Це була лиха прикмета. Бор був людиною релігійною. Виходець із військової сім'ї. Його діди і прадіди теж були полководцями, проливали кров на полі бою. І він у вік невір'я зберігав чисту віру своїх предків. Небесне знамення приголомшило його, він важко зітхнув і зіщулився. Потім увійшов до свого намету і написав імператорові листа, в якому рішуче просив звільнення. Буря не вщухала, вона шаленіла.